Вітаю, це Львів Медіа. Мене звати Юрій Лаврін. Говоримо про окупований Мелітополь. А саме маємо розмову з отцем Олександром Богомазом. Він залишався в окупації впродовж 9 місяців. Він працював своїми парафіянами, попри те, що на нього чинили тиск російські окупанти, та все ж вони його примусили покинути місто. Отже, Олександре, вітаю вас. Вітаю, слава Ісусу Христу. Слава навіки. Де ви зараз перебуваєте, якщо не секрет? Абсолютно не секрет. Я зараз в місті Запоріжжя. Мені знайшли тут квартиру. Знімаємо квартиру і тут зараз. Поки що тут. Чекаємо, поки будемо вертатися в Мелітополь. Всі чекаємо. Скажіть, будь ласка, чи вдається спілкуватися зараз з вашими парафіянами, які залишилися в окупації? Так, звичайно. Вони мають інтернет, і за допомогою VPN ми спілкуємося. Я скажу, що там навіть бабці знають, що таке VPN, і вміють користуватися. Спілкуюся з парафіянами, спілкуюся з батьками, мої батьки теж там на окупованій території. І отак підтримую один одного. Також я так розумію, що і багато парафіян все-таки виїхали на неокуповану частину України, тож зв'язок з ними ви також підтримуєте, так? Я думаю, що це 50 на 50. Хоча останній час, можливо, і більше виїхало. Так, ви знаєте, коли мене вивезли після цієї депортації, то я так постановив, що хочу відвідати наших парафіян, які виїхали, і які в межах України, звичайно. І так я відвідував, їздив, вони дуже чекали. І так само від Запоріжжя, і якраз сьогодні тут на кухні готую вечерю для того, щоб прийняти ще одних парафіян, ще одну сім'ю, що мають прийти до нас в гості. Я на цій квартирі живу не сам, зі мною живуть студенти, які жили зі мною в Мелітополі. У нас там був студентський гуртожиток невеличкий при парафіяльному домі. Ну, зараз тут нас живе четверо. І якраз готуємося, щоб прийняти ввечері гостей. Отже, якщо не проти, повернемось до цієї окупації. На другий день приблизно, слухаючи ваше інтерв'ю, я зрозумів, що ви розуміли, що все, Мелітополь буде окупованим. Чому ви вирішили залишатись, а не їхати? На початках я навіть не думав про те, вирішувати залишатися чи їхати. Тобто про те, щоб виїхати, в мене думок не було. Я знав, що я священник, я там, я маю бути з людьми. Я взагалі не думав виїжджати. А страх за своє життя? Перед війною, коли мені... Страх був, коли я був на початках на блокпостах. Перші контакти з російськими військовими, так був страх. Страх був, коли приходили там на допити, був страх. Але якось так Господь мене вчить долати страхи, що я взагалі бойовус. Але Господь якось так вчить мене долати страхи, я проходжу, йду далі. Як відбувається робота священника в окупації? Ну, на даний момент ніяк. Ні, я маю на увазі тоді, коли ви були вже в окупованій частині, коли вже Росія окупувала Мелітополь, чи змінилася якось характеристика вашої роботи? Перші два тижні треба було зібратися самому докупи, оцінити ситуацію і дивитися, що можемо далі діяти. Ну, не хотілося виживати, хотілося жити. І була там команда людей зі мною, це наші парафіяни і там і місіонери так само, з якими ми говорили, радилися, що будемо далі служити. Я мав 4 парафії, зі мною священник ще один. В Мелітополі є 2 греко-католицькі парафії, на тій іншій парафії священник отець Петро, він так само до кінця був зі мною, його депортували за тиждень переді мною. Він мав 4 наші парафії греко-католицькі і ще плюс
римо-католицькі. Я мав греко-католицькі чотири наші. І я відвідував їх, що ну нормально по селах їздив, ще і будні дні відвідував, і свята, і неділю служив. Крім служби, у нас були завжди зустрічі з парафіянами. Ми влаштовували хоча б раз на тиждень обов'язково на парафії таку парафіяльну вечерю, щоб могли спілкуватися, щоб якось так ближче бути одним з одним. Так само у нас були табори дитячі, і це все було крізь страх. Крізь страх я возив дітей на море. Ми там недалеко від моря, я влітку, ну через день старався їздити. Особливо дітей з сіл, які ну, не могли поїхати. Ну, в принципі, то був такий час, що не тільки діти з села не могли поїхати, але що і з міста. І для них це була велика радість. Знаєте, тоді, коли всі бояться, коли в нас там пляжі залюднені, а тепер там, ну, як в Чорнобилі, як в Прип'яті. Ну, це дуже страшно. Кирилівка – це у нас курортне місто. Дуже страшно це все виглядає, виглядало, і, ну і тепер так само. І ну, люди боялися, ну але я возив дітей, батьки розуміли, що дітям треба якось, ну теж, я знаю, якісь, якось розвіюватися, якось відволікатися. Ну різне, відвідував стареньких хворих, відвідував лежачих хворих. Дуже багато гуманітарної допомоги завдяки нашим партнерам, там Меноніцький центр, це Львівська освітня платформа. Вони пересилали мені кошти, я там знаходив спосіб, як отримати готівку, вивезти готівку, тому що там все тільки через готівку. І скупляли тонами різні продукти, крупи, все. Все, і це все фасувалося так само до парафіян, волонтерів, які роздавали, особливо перші часи, нам передавали через Запоріжжя на початках до того псевдореферендуму, можливо, сотнями кілограмів ліків, бо люди приходили елементарно. Тобто люди, коли з'явилася велика скрута, ну перше, куди йшли люди, йшли до церкви. Так і зачинені, швидкі на виклик не виїжджають. Людина йде в церкву, хоче їсти, йде в церкву, треба ліки, йде в церкву, в розпачі йде в церкву, хоче так само, багато людей приходило просто за порадами, а хтось приходив вилити душу. Я так розумію, що ви виконували, умовно кажучи, дві такі функції. Одне духовний так напрямок, а інший гуманітарний. Так, так. До вас прийшли російські військові на третій місяць окупації. Я все правильно розумію? Якщо так, то чому ну, так десь, пізно? Так. Чому вони раніше до вас не приходили? Чесно кажучи, я не знаю. Був момент, от перший момент такого сильного страху в мене, коли до нас люди приходили зранку до пізнього вечора, до комендантської години, і я вирішив унормувати якось, щоб в один час люди сходилися, і написав, зробили оголошення, що з питанням гуманітарної допомоги до нас приходити, ми там з 10 до 2 працюємо, умовно кажучи, не пам'ятаю. До нас прийшло десь 500 людей. Бачення навіть. Я дуже злякався, мене наші волонтери там ну, займалися видачою продуктів, мене не було, на той момент мені вже дзвонять, я дуже злякався. Але реакції окупаційної влади на той момент не було, але вони до нас прийшли, мабуть, через місяць аж після цього. Чому так пізно? Мені здається, що вони самі утверджувалися, ну, у них там багато роботи. Якось там мене питалися, як там наша громада українська в Мелітополі? То Мелітополь – це Україна. Там немає української громади. Мелітополь – це мелітопольці, це українці. І у ФСБшників, там цих всіх спецслужб, дуже багато роботи. Дуже багато роботи. Тому ну, до нас черга прийшла пізніше трохи, я так розумію. Я хочу пояснити. Ви не були, умовно кажучи, в полоні, над вами такі класичні тортури не проводили, але загалом до вас приходили 7 разів. Хто це приходив і що вони хотіли? Як відбувалася ця розмова?
Ви знаєте, я до кінця вони не називалися. Я знаю, що раз приходила точно поліція. Російська, це російські, так? Так, так. А так вони називалися, що вони Служба безпеки. На початках вони так ще називалися. Що вони хотіли? Ну, випитувалися, хто де наш центр, хто нас фінансує. Для них дуже важливо було, щоб нас не фінансували за кордону, тому що це в них є там інагент. Інагенти там, я не знаю, отримують який термін, ув'язнення. Це їх вороги народу. Якщо інагент, то це вже автоматично ворог народу в Росії. Випитувалися там, чи я підтримую партизанів, чи я приймаю їхніх же ж дезертирів, чи я веду пропаганду якусь антиросійську, русофобську, ну і всяке таке. Ну, але тон спілкування їхній, це ніби я хлопчик. Ну, це дуже неприємно. Ці розмови дуже неприємні. Вони хазяї, я просто небажаний елемент. І, ну, але я терпів це все, я знав, що мені треба витримати. Так, слава Богу, це я розцінюю це як велике чудо, тому що бер'янських отців вже півтора місяці тримають в ув'язненні в полоні, точно знаємо, що їх били. Зараз який їхній стан фізичний, ну, ми не знаємо, який стан їхній внутрішній, і внутрішній їхній стан не знаємо. А мене просто депортували і навіть не торкнулося. Ну, мене навіть ніхто не шарпнув. Так, для мене це було особисто для мене це було здивування. От для я мене думав, теж, що зі мною буде все по-іншому. Для мене теж дивно, греко-католицький священник, чому не били, теж складно зрозуміти. А як вони взагалі відреагували, що в Мелітополі, я впевнений, вони були переконані, що їх руський мір просто мріють всі бачити в Мелітополі, а так не є. Як відреагували на те, що в Мелітополі є греко-католицький священник? Чи вони розпитували вас про це? Ну, нас, уявіть, що нас був не один, нас було троє. Три священника в Мелітополі. Ну, третій по селах їздив. Служив він в Мелітополі, не служив. Ну, вони були здивовані. Коли я говорив їм так, вони були здивовані. Це по-перше. А по-друге, вони були так само... Знаєте, одного разу вони прийшли до мене. Це, можливо, третій був раз або другий. Я вже не пригадую. Це влітку було. І вони казали так, що... щось там... Пробували так зі мною вічливо дуже говорити, а потім один з них говорить так. Ну, слушай, ми хотім понравитися людям, але у нас не виходить. Тому є партизани, є так само дезертири. Не приймай дезертирів, не приймай партизанів. Добре? Добре? Не буду. Ну, тобто, і це була для мене добра новина. Звичайно, що є велика частина людей, яка ну, вітала їх і так далі. Ну, але це люди, які спокусилися на гроші. І нехай їх Господь Бог судить, я навіть не хочу, я на них взагалі не зациклююсь. Але є люди, які терплять. Повірте, більша частина людей терпить, мовчить в великому страху. Тож не можеш нічого сказати. То, коли вони зі мною спілкувалися, я розумів, що вони все про мене знають. Але з іншої сторони, я так само усвідомлював, що я є в Божих руках, і знову ж таки те, що вони ну, не торкалися взагалі до мене. Ну, особисто для мене це чудо. Так? Є ще один священник, отець Петро, якого трохи побили вони. Я не питався, будете бити мене як його, вони кажуть, ні, не будемо. А і ще третій священник, йому взагалі дозволили добровільно виїхати. Єдина втрата, яка, ну, як майно, то вони там, звичайно, що нас там все перевернули, щоб їм сподобалось, вони взяли собі. Це було б переважно туристичне спорядження. Спальні мішки, карімати, намети. Буса нашого забрали, парафіяльного. А священнику, який після мене виїхав, дозволив добровільно виїхати з речами. Ну, тому так, можу сказати, що... Я тільки таке легкий, оділився легким іспугом, скажу так, як говорять на Мелітополі. Таке.
Отже, ви казали, що вас питали, чи ви не ведете русофобських якихось бесід, а ви їх вели, і яке було спілкування вас з парафіянами? Чи ви, в принципі, тему війни намагались не обговорювати, щоб не нашкодити ні собі, ні парафіянам? Вони мене питали, ФСБшники, я так думаю, що це ФСБшники, так? Я не знаю. Ці служби безпеки мене питали, спецслужби, чи... як ти називаєш те, що відбувається? Ти називаєш це війна? Бо ми називаємо це спецоперація. Що ти кажеш парафіянам? Я був з ними чесно, я кажу, що це війна. Ну, а як це може оминути? Це не може оминути. Я не міг мовчати. Звичайно, що я молився, і я говорив людям, що треба молитися, треба витримати. Ми всі розуміємо, що це окупація. І якихось політичних проповідей чи промов я не говорив. Ну, навіщо? Люди в окупації хочуть Слово Боже, хочуть підкріплення. А там якісь промови, ну, це пусте. Це пусті надії, пусті якісь. Ми зосереджувалися на сьогоднішньому дню, і як в сьогоднішній день не виживати, а вижити наповну і ще й комусь, можливо, іншому допомогти. Ресурс черпали тільки в Бозі і все. Тому ясно, що я ніяких там русофобських промов, проповідей не говорив. Ну, і я не був цьому зацікавлений. Але щодня ми молилися, я говорив там виголос за визволення з окупації, за визволення від загарбників. Ми щодня молилися за навернення російського народу, білоруського, щоб Господь Бог вирвав їх з темряви брехні, тому що це дійсно народи, які перебувають в великій темряві брехні. Ви вже частково зачепили долю священників інших конфесій, а як, в принципі, якщо можна ширше розповісти, як ставилися російські окупанти до представників інших конфесій, до духовенства інших конфесій? Чи хтось мав привілеї, на когось, можливо, був більший тиск? Ну, скажу, що першими потрапили під їхню руку протестанти, наші друзі. У нас дуже сильна міжконфесійна рада і близький друг, наш Дмитро Бадюк, був в полоні якийсь час. Що не помиляюсь, 8 днів, не пам'ятаю точно. І ми вже зрозуміли, що десь прийде на наш час. Протестантські церкви порозганяли. Так. Вони спочатку говорили, що залишаться в Мелітополі тільки православні, католики і мусульмани. Я пам'ятаю ці їхні гасла, і в газетах вони писали своїх, і так. Бо я не читав газети, але мені люди доносили, що десь там і по радіо російському вони це крутили, що це релігійна така буде політика. Але вже коли зі мною вони говорили, то останній раз, крайній, коли мене вивезли, то говорили, що католицької церкви точно не буде. Місяць переді мною видворили, це так вони називають цю процедуру, видворення, видворили священника з ПЦУ, оця Святослава. Їх теж було троє або четверо, я не пригадую місці, але його останнього було вигнано. Я так розумію, що залишились в Мелітополі Московський патріархат і, можливо, представники інших віросповідань, умовно кажучи, мусульмани, яких не рухали, так? Так. Ви розумієте, чому вас видворили, а не, я не знаю, не катували, не кинули на підвали, як це з іншими багатьма, з ким трапляється? Для мене це чудо Богородиці. І все. І те, як я проходив лінію розмежування, як знайшовся чоловік, який мені показав, як пройти, щоб я просто цивільний старенький дідусь, який мені показав стежину, щоб я пройшов і не потрапив на мінні поля. Перший вояка, якого я зустрів, це наш парафіянин. Ви розумієте, це, тобто такі були речі, відбувалися в цей день, що я сам був вражений. Коли мене везли в машині, справа від мене сидів російський вояка, який весь час засинав з автоматом. Ну, тобто, я за це все спостерігав і бачив, що є якесь Боже велике ведення. Коли в Васильівці мене вже мали передавати іншому чоловікові, який, власне, побив переді мною оця Петра, нашого греко-католицького священника,
то коли вони почули, ну, ці четверо, як він мене матюкає, як він погрожує мені розстрілом, і там, ну все, там, матом, готуйся до розстрілу і всяке таке, то один з цієї четвірки зробив вигляд, ніби він в машині щось там бере, а сам, бо я сам сидів в машині, молодий цей хлопець, і він каже, не слухай його. І потім вони сіли в машину і мовчки самі мене вивезли на крайній блокпост. Я думаю, можливо, це був наказ просто нас фізично не чіпати. Не знаю. Хотів би також про життя Мелітополя вас розпитати. Чи в Мелітополі багато колаборантів залишилось? Ну, я не вів облік колаборантів. Було багато, звичайно. Це відомо, що і поліцейські відділки деякі переходили мало не повністю. Ну, в конкретному самому місті то ні, але є частина. Але по інших районах, колишніх районах, районних центрах, то звичайно, що багато поліції перейшло, багато інших. Ну, але колаборанти — це теж таке питання відносно. Ну, як назвати, наприклад, там наша парафіянка, яка працює двірником і немає за що жити, і вона працює на окупаційну владу, вона колаборант чи вона просто виживає? Або, наприклад, пенсіонери, зараз гривня не перестане ходити з 1 січня. Ну, це так вони офіційно кажуть. І люди, які пішли, зареєструвалися взяти російську пенсію, це колаборанти чи не колаборанти? Ну, як на мене, швидше щодо цих випадків, це ні. Це не є колаборант. Для мене колаборант – це людина, яка свідомо йде, підтримує дії російської влади і викладає, я не знаю, там в школах, пропаганду несе дітям. Ну, це така найменша ланка. Я вже не кажу про поліцейських, які свідомо перейшли вбивати українців. Ну, щоб ви розуміли, в школах працюють в основному вчителі з Росії. Ну, з Росії. Угу. З Російської Федерації, та? Тобто там всі народи. Там можеш побачити все, що тільки всі представники всіх народів, перед цим діти тільки в підручниках, можливо, бачили цих людей, чули ці імена. Це їх понавозили, так? Ви знаєте, що? Прошу? Це їх попривозили вже. Так, це привезені. Викладачі в університетах, вони нас там два університети зігнали в один. Ну, теж це можливо. Ну, от якщо на кафедрі, от кафедри, я не знаю, скільки там викладачів, якщо двоє, троє прийшло до них, так, і вони з двох університетів великих зробили один невеличкий, і то вони теж понавозили звідусілі, з Донецька. Точно знаю, що з Донецька є, можливо, я думаю, і з Луганська, але і з Росії попривозили, можливо, з Криму, я не знаю. Так само в школах, ну, ви знаєте, що не один директор школи не пішов на співпрацю. Ну, насправді, це заслуга міської влади, конкретно це міський голова Іван Федоров, перед ним це Сергій Мінько. Ну, тобто, місто жило, місто свідоме, і це дуже приємно. Я є свідком того, як місто наше мінялося. Я думаю, росіяни були вражені, коли заходили в наші лікарні, в школи, в парк, там, на льодову арену, яку відкрили за 2 тижні до початку війни. Ну, тобто, вони ж з іншої цивілізації. Ну, я це бачив. Тому питання колаборантів – це точно ті люди, які спокусилися на великі гроші. Ну так, я чесно, навіть там не цікавився цим питанням. Мене вистачало завдань своїх. Я вставав рано, лягав пізно, мав купу справ, і навіть мені не було це цікаво. Про українськість Мелітополя говорить і, зокрема, партизанський рух, як на мене, який зараз дуже чітко простежується в місті. Отже, також хочу запитати вас таку річ. Вас проводили обшуки. Скільки цих обшуків було? І що хотіли знайти? Хотіли знайти зброю. Обшук був тільки крайній раз. Ага. Конкретно в мене вимагали, щоб я показав їм зброю. Хотіли знайти якусь літературу там, всяке таке. Ну, щось там, якусь літературу вони знайшли. Там ми проводили в Мелітополі Донцов Фест, вони знайшли плакат.
з Донцовфесту. І знайшли там, у мене така була книжечка, я навіть не знав, що вона була. Це стара така книжечка, на якій була карта України, до карти України приєднана Кубань. Ну, вони ще мені кажуть, ще скажу, що це не твоє. Я кажу, так, це мені підкинули. Ну, я дійсно не знав, що це. Я не бачив, чи це вони дійсно самі поклали, чи воно лежало. Ну, може, і лежало, не знаю. Ну, якби в них була ціль мене посадити, там, не знаю, куди, на підвал, чи взяти в полон, вони б просто взяли, витягнули з кишені пістолет, поклали і сфотографували, що у мене там лежав. Це їм дуже легко робити, вони таке робили в Бердянську з тими отцями, і потім знімали свої пропагандистські відео, показували, ось тут був тротил, і пусті банки показують, ось тут лежало то. Ну, тому в них не було наказу. Це люди, які живуть наказами. Вони думали, що вони питалися, чому ти там залишився? І я їм кажу, бо тут люди, яких я люблю, і яких я покликаний Богом бути священником. А вони кажуть, а вони думають, що я мав наказ. Зізнавайся, ти мав наказ. Тобто, ну, ти мав наказ виходити на площі з молитвою. Ти мав наказ, ти мав наказ. Ну, вони живуть наказами. Ну, так виглядає мені, звичайно. Тому якось так. А чи у вас було спілкування під час окупації з керівництвом УГКЦ, наприклад, там, з Блаженнішим Святославом? Так, було. Коли мене вже дуже сильно притисло, був момент такий. Звичайно, ви знаєте, в мене там були дуже складні моменти, коли я надивлюся, наслухаюся, і були моменти, коли мені було дуже тяжко, і якийсь момент мені просто я відчував внутрішню потребу, ну, почути цю підтримку і від нього. І мені треба було з ним порадитися, я написав секретарю, і я дякую Блаженнішому, тому що, по-перше, я міг виговоритися, по-друге, я зрозумів, що, ну, що я в цьому не сам, хоча і так люди спілкувалися зі мною, але почути це від глави церкви, що він знає про мене, молиться. Ми поговорили про такі дуже питання для мене, які мене дуже турбували, і мої сердечні якісь там питання. Він допоміг мені, я йому за це дуже дякую, що в той момент він був доступний. Вас хиляли, щоб отримати російський паспорт? Так, звичайно. Ну, зараз це нормальна процедура. Мені сказали, що я точно не буду служити, якщо я не отримаю російський паспорт. Але коли за мною прийшли, мені наказали написати заяву, що я відмовляюся від російського громадянства. Ну, і знову ж таки, як мені пояснили ті представники тих спецслужб російських, що це політичне питання, що мене вивозять, це не вони вирішують. Тому, але, ну, так, такий наказ був. Я написав, думаю, ну, добре, я ж не проти. Чого найбільше не вистачає в окупації? Ой, я не буду це говорити. Гаразд. Готуючись до інтерв'ю, я прослухав дуже цікаву історію, що ви йшли по гриби збирати. Ви не боялися, що там міни, розтяжки? Це ж, напевно, не є дуже безпечною річчю. Знаєте, от я боягуз по натурі, але приходять такі моменти, коли треба робити якісь дурниці, щоб не здуріти. І я йшов в ліс, хотів просто, у нас там є невеличке стародобордянське лісництво, невеличкий такий ліс. Так, ми ходили, і люди там ходили по гриби, там на той момент там не було російських військових, не знаю, можливо, зараз є. Але й там не вдавалося забути про війну, бо російські вертольоти постійно над нами літали і гупало постійно. Але я кажу, що влітку я постійно їздив на море. Постійно, ну, дітей возив. Я возив дітей, возив наших пенсіонерів. Ну, тобто, ну, треба було жити в Русі, щоб не йти з розуму. Інакше просто, ну, дах просто поїхав би. Мене треба було евакуювати психіатричну лікарню. Угу. От, а ця ніби така дурниця. Я розумію, мені всі казали, ти що, не йди туди. Та я ще і повен бус парафіян брав, і ми ще з парафіянами всіми йшли збирати. Були ще якісь такі речі, які могли відволікти від війни?
Ви знаєте, перший раз, який, коли я відволікся від війни, я дивився, мабуть, на четвертий місяць війни або на третій. Ну, третій. Ми спільно з нашими тими людьми, що зі мною жили, там було нас в різний час від 10 до 30 людей. І ми дивилися фільм «Граф Монте-Крісто». Я вже забув. В головній ролі Джеймс Кавізел, здається, це той, що знімався в «Страстях Христових». І я на якийсь момент усвідомлюю, що я забув, що є війна. А ще був другий момент, коли я забув, що війна. Це 25 листопада, коли вивезли отця Петра. Це старший священик, який служив теж в Мелітополі. Мій наставник, я був певний час його сотрудником. То це для мене був дуже сильний удар. А це було якраз свято Святого Йосафата. І я їздив по селах, якраз теж дуже знакове свято, тому що, знаєте, що Святого Йосафата вбили за Єдні, за Унію. І я їздив тоді по селах, служив, а зі мною поїхав один чоловік, який теж розказував свої такі життєві історії, що я відволікся повністю. Ми відволікалися в біблійних колах, розбирали Слово Боже. Ну, і я кажу, що ми відволікалися тим, що на спільних вечерях, спільних зустрічах, але ну, не можеш до кінця відволіктися. Це 9 місяців постійного невідпочинку. Не можеш відпочити, так? Тому що відпочиваєш, коли так можеш з полегшенням зітхнути і є в безпеці, почуваєшся в безпеці. Коли ти, ну, коли я знаю, що до мене можуть прийти з мішком, щоб на голову мені одягнути в будь-який момент, то навіть сон не сон. Ну, 9 місяців це було дуже, дуже тяжкі. Я втомився? Так, я втомився, але я був готовий бути з людьми до кінця, і якби мене не вивезли, я би точно лишався. Але я втомився, не тільки я, то всі люди втомлені. Всі. Просто прихід нашого війська українського в Мелітополі чекає дійсно як на Божу руку або на велике визволення, тому що в якому ми там Мордорі жили, я зрозумів тільки, коли я вже був в Запоріжжі. Коли, ну, бачиш, люди по-іншому спілкуються, усміхаються. От там люди вже майже розучилися усміхатися, люди там мовчать. Люди бояться між собою в чергах навіть говорити. Тому що були випадки, коли приїжджали, хтось щось там говорив, йшли, доносили, і тих людей приїжджали, били і забирали з черг. Повний страх, величезне пригнічення. І, звичайно, там люди дуже чекають Україну. І ми плакали, коли дивились, як звільняли Херсон. Ми плакали і раділи. А з іншої сторони, плакали, тому що це ще не ми. Задрали, дивилися, як звільняють Ізюм. Ми так раділи, як звільняли всю Харківщину. А з іншої сторони, сумували, що це ще не ми. Я мріяв, як я буду зустрічати всіх тих, кого вигнали, як буду зустрічати всіх тих наших парафіян, буду зустрічати своїх друзів, які воюють за Україну, за нашу свободу. Тут ж питання навіть не то, що за Україну чи не за Україну. Тут питання за свободу, за мораль, за цінності чи за Мордор, за темряву. Тому ясно, що люди чекають. Отже, я хотів вас запитати, як змінився Мелітополь за останні ці 10 місяців війни, але ви тільки що самі дали відповідь, як змінився Мелітополь. Мене також дуже цікавить, як в Мелітополі опинилась греко-католицька церква, яка вона є. Можете описати? Греко-католики в Мелітополі з'явилися ще з Радянського Союзу. Це були люди, яких виселили в Сибір, а їм забороняли повертатися назад на Галичину. Їх дуже багато, їх тисячі точно, їхні діти, внуки, це тисячі людей в Мелітополі. Це люди, які їхали на роботу в 50-х, 60-х роках. Це десятки тисяч людей, дуже багато. Якби всі греко-католики в Мелітополі пішли до церкви, то треба було, мабуть, 5 парафій. І були повні церкви, і просто що люди згасли за якийсь час. Але я знаю сім'ї в Мелітополі, які приймали з Радянського Союзу підпільних священників. Священики приїжджали, служили служби Божі, вони сповідали людей, підбадьорювали їх, надихали. Тому в Мелітополі жила підпільна церква греко-католицька і з Радянського Союзу.
Але потім велика була пауза, це були 90-ті роки, 2000-ні, і в 2010 році до Мелітополя приїхав Закарпаття, тобто Петро Криніцький, отець Петр Криніцький. Він сам словак, але служив в Закарпатті 17 років. Угу. Він приїхав, заснував дві парафії спочатку, це було і село Орлове, 40 кілометрів від Мелітополя, там були закарпатські родини, які виїхали від повені в 98-му році. Вони дуже плакали і просили, щоб там був священник, бо їм було тяжко, вони звикші були до церкви, до молитви, до Бога. І так само він заснував парафію в Мелітополі, купили хату. І, але потихеньку по селах теж почали пробуджуватися, почали приходити нові люди. Багато неохрещених, багато хрестин було, багато вінчань було. Це з Радянського Союзу бути нехрещеним, це було нормальна річ. І в наші громади оживали. Я навіть скажу, що от я сам родом з Херсонської області, у нас якийсь час отець Петро запропонував, і коли я був на першому курсі в семінарії, то в нас цілий рік служилася служба Божа у хаті моїх батьків. І вже через рік люди приходили, нас завжди було 20, могло бути більше на свята. Але потім вже було через рік куплена хата, там повністю потім побудували каплицю на території. І дуже жива громада. Я навіть скажу, що той край того села, де, бо село величезне, звідки я, та вулиця ожила, люди ожили, люди стали більш привітнішими. Я так радів і дивився, коли дивився за людьми, як вони міняються, бо в 90-х роках, ну, в цих нульових роках, люди навчилися тільки виживати. Кожен думав, в більшості можна сказати про себе. Тут люди почали відкривати очі один на одного, ну, на Бога, звичайно, один на одного. Почали їхати в реабілітаційні центри алкоголіки, виходити з реабцентрів, міняти своє життя. Це дуже, це наповнює, це дає якийсь сенс, коли бачиш, як села розквітають. Таких парафій, отось Петро заснував більше десятка. Я зараз вам не порахую всі, бо їх більше десятка. Тільки в місті в нас дві парафії, які ростуть, розвиваються. У нас за час окупації збільшувалися парафіяни. Тобто, перші два тижні війни виїхало дві третини парафіян. Але після першого місяця війни в каплиці зменшення людей я не помітив, а навіть збільшення. Бо ті люди, які ходили десь там раз на місяць, раз на півроку до церкви, вони стали активними, вони почали шукати Бога, вони, ну, ми стали родиною, сім'єю. І тепер, коли 22 грудня на свято непорочного зачаття Пресвятої Богородиці в лоні Святої Анни була хіротонія владики Максима Рябухи. Я вже був вивезений, і я, ну, так дуже мріяв зібрати наших овечок, розсіяних по Україні, бо за кордоном теж багато. І кого мені вдалося, ми зібралися, нас було біля 20 людей, ну щось там 20, 19 нас було, я так порахував. І це була надзвичайна зустріч. І це люди з'їжджалися з усієї України. Це не те, що там під Києвом в Броварах під'їхали чи з Вишневого. Це були з Одеси люди, з Тернопільщини. І ми хотіли бачитися, ну, на жаль, не всі, тому що хтось хворів, хтось на роботі, у когось діти в школі. Але це була велика така зустріч і велика радість для нас. Дуже ми хочемо додому, хочемо єдності, єднатися зараз. Отже, не можу не запитати. Зараз є масові обшуки в Московському патріархаті. Що думаєте про це? Чи це насправді російська церква, яка радше працює агентурою в Україні? Я не є вповноважений в цих питаннях. Особисто моя думка, хай Господь Бог судить. Бог розставляє так вміло все на своїх полицях. Нехай Господь Бог судить. Не хочу в це лізти, не хочу в цьому розбиратися. Ми віримо в деокупацію Мелітополя. На який день деокупації ви повертаєтесь назад в місто? Поживемо, побачимо. Я боюся робити голосних якихось таких заяв. Не знаю. Але свою долю, так, ви пов'язуєте все-таки з Мелітополем? Так, звичайно. Я перші три дні просто плакав, що люди наші лишилися, а мене вивезли. Я дуже люблю той край. Дуже болюче бачити, коли, наприклад, і моє рідне село на Херсонщині
топче нога окупанта, як там, як мурах тих Уралів, Камазів російських, як там живуть люди, які ну, живуть, топчуть ту землю, люди, які не люблять землю, які не люблять тих людей. Ми там старалися для людей, ну, викладалися, та, от, я багато навчився чого в отця Петра, ми викладалися для тих людей повністю. Знаєте, думаючи про цих людей, забуваєш про страх. Як, ну, як тато, коли буде бачити, що його дитина тоне, наприклад. Чи тато буде думати про себе, що йому треба врятувати своє життя, і, там, чи полізе в воду і врятує. Так ясно, що полізе. Нормальний тато полізе. І так само і там. Ну, ми старалися, що могли робили. І дуже боляче бачити, що там є зараз при владі ті люди, постійна ця влада, і окупант взагалі, і ці російські військові, ті, які не люблять. Все те, що ти любиш, все те, що ти, до чого ти доклався, ті люди, для яких ти так старався, навіть останній бездомний, для яких ми старалися, всі, то зараз там зовсім інше. Так? Там немає, ті люди не несуть любов. Це дуже болить, і тому ясно, що хочеться повертатися назад. Я так спілкувався з нашим, ну, з одним, добре, скажу, не буду казати з ким, але з одним священником. І він мені говорить: слухай, Бог має добрі плани для Мелітополя. Іншого плану, як добро, Бог для Мелітополя не має. Тому довірся Богу. Все буде добре. Довірся Богу. Ну, і я скажу так, що цей священник мене супроводив всю окупацію як духівник, ну, можна так сказати, як духівник підтримував мене. І якось так ставалося, що він дзвонив саме в ті моменти, коли було мені найбільш скрутно. І заспокоював, якось вказував на світло. І так само я в цій ситуації йому вірю, що прийде час, коли ми будемо там. Дуже вам дякую за розмову. Про окупований Мелітополь говорили з отцем Олександром Богомазом, який, власне, в Мелітополі провів 9 місяців окупації і працював, був разом з своїми парафіянами там. Дивіться Львів Медіа, підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки, побачимось.